Еще об очень интересной дате из истории нашего города. Указ Президии Верховной Рады Украинской РСР. Присвоїти місто, що будується в Чернігівській області, для постійного проживання працівників Чорнобильської атомної електростанції, найменування Славутич, та передати його у підпорядкування Київській обласної раді народних депутатів. Київ, 19 лютого 1987 року. Злетілись ми сюди з далеких берегів, щоб тут серця свої назавжди залишити. І щастя тут своє знайти, щоб від біди тебе, Славутич, захистити. І де б я не бував, тебе не забував, мене дороги знов додому повертають. Бо тут живу і тут люблю, бо знаю я, що тут завжди мене чекають. Славутич! Нас доля поєднала, кохане місто, ти для мене рідним стало. Славутич, любов цю не згасити, бо підростають діти, і ми повинні жити, і ми повинні жити. Славутич! Ти для мене рідним стало. Славутич, любов цю не згасити, бо підростають діти, і ми повинні жити, і ми повинні жити.